Ви пам'ятаєте, що вам обіцяли, коли почалася війна, коли армію забезпечували волонтери? Нам всім обіцяли дивовижне відродження українського оборонпрому і невідворотність покарання для тих, хто насмілиться наживатися на війні. Ті, хто буде красти в армії, руки повідрубає. І що? Ви пам'ятаєте хоча б одну таку відрубану руку? У понеділок, 25 лютого, ми назвемо імена людей з найближчого президентського оточення, які нагріли руки на війні. Детально покажемо, як працює корупція в оборонці, на яких відкатах сидять керівники заводів і в які кишені зливають гроші на реформу армії. Скільки хабарів стоїть за рішеннями на найвищому рівні. Мені є чим пишатися. Як військова прокуратура закрила очі на президентських друзів? Тричі. Скільки коштує податкова, а скільки Служба безпеки України? І як отримати підтримку схематозу в Національному антикорупційному бюро? Я офігів, Валера. Я офігів. Час вам дізнатись, кого покриває Порошенко і чому його слова на вітер летять, а обіцяні відрубані руки – ні. 25 лютого о 19:30. Ютуб-канал «Бігус.Інфо». Підпишіться, аби не пропустити.